Древні кельти у цей день вшановували мертвих та завершували збір урожаю. Їх нащадки та інші народи у 21 столітті зовсім інакше сприймають Переддень всіх святих. Так, останні сторіччя Хеллоуін здебільшого це свято маскарад. Саме у цей день на вулицях міст можна зустріти фей, янголів, відьом, упирів, перевертнів та інших представників фантазійного та потойбічного світу. Під час святкування Хеллоуіну відбувається традиційне випрошування цукерок дітьми, відвідування тематичних костюмованих вечірок, прикрашання оселі та будівель, вирізання ліхтаря з гарбуза, цукрування яблук, розповіді моторошних оповідок, перегляд фільмів жахів. До нас це свято прийшло із Заходу, але з кожним роком ми все більше і яскравіше відзначаємо свято Хеллоуіна 31 жовтня на 1 листопада. І сьогодні ми вирішили запитати у людей їхнє відношення до цього свята. У нас таки починають його відзначати. Ми його святкуємо, розмальовуємо обличчя і вирізаємо гарбузи і з друзями будемо святкувати. Ну, взагалі, це нормальний праздник. А чи варто його Західний. В Україні відзначати? Мені здається, ну, скоріше все ще так. Тільки молоді люди, там студенти і все інше святкують. Я вважаю, що немає такого аж масштабу. Ну, це просто популярне свято серед молоді і не більше. Я навіть впевнена, що старші люди про нього не знають. З друзями збираємося, маскарад на пляжі о 7 годині, запрошуються всі. Але чи доцільно під час кризової ситуації в країні відзначати свято містичного змісту? Думки хмельничан різняться. Свято Хеллоуін – це, в принципі, вроді би, як і весело, трошки розрядити обстановку на даний час. Тим паче для молоді, тому що у нас зараз, мені кажеться, зовсім трошки потерялося в цьому всьому. Ну, я тільки за. На даний момент, мені здається, його святкувати не потрібно. Ну, я думаю, що в нас взагалі свято треба всі відміняти. Андрій Люховець, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.